Аномальна спека змінилася різким похолоданням з такими суттєвими коливаннями. Увірвалося Закарпаття у липень. Що очікувати далі від примхів природи? Йдемо питати синоптиків. Фахівці пояснюють, така липнева погода на Закарпатті через потужний холодний фронт, який приніс різку зміну температурного режиму. Значні короткочасні дощі, місцями були значні і сильні, грози були по всій території. І, відповідно, за цим фронтом зайшов у нас заток холоду, тому відбулося зниження температури. На сьогодні у нас погода вже визначає розмите баричне поле зниженого тиску. Поступово вже в нас температури будуть знову зростати. Сьогодні по області і завтра місцями очікуємо невеликий короткочасний дощ. Субота і неділя без опадів. Не різко, а поступово температура буде зростати, каже Оксана Бескіт. Тож на вихідні можна планувати подорожі, пікніки, відвідувати водойми чи активний відпочинок. Температури будуть зростати як нічні, так і денні. На завтра вночі температури вже будуть 8-13 тепла, максимальні на рівнині 21-26, на високогір'ї 12-17 тепла, у суботу нічні 10-15 тепла, у неділю вже очікуємо 14-19, а денні температури на суботу 24-29 тепла, а в день уже 27-32 тепла і на високогір'ї 17-22. Так що у неділю вже очікуємо цей пік жари. У понеділок варто взяти із собою парасольку. Очікуємо короткочасні дощі та грози. З вівторка і до кінця наступного тижня без опадів. Щодо температури, уночі у межах 15-20 градусів тепла, у день до плюс 32 на піку. На високогір'ї синоптики прогнозують від 17 до 22 градусів, тобто готуємось до спекотного липня.